Інтерактивний спортмайданчик в рамках президентської програми «Активні парки. Локації здорової України» відкрили у Броварах на Київщині. Поруч з ним розмістили інформаційні стенди з QR-кодами, завдяки яким можна завантажити на телефон програму «Віртуальний тренер». Онлайн-тренування проводять зіркові спортсмени та інші селебритіс. Колективну руханку на відкритті парку провела офлайн чемпіонка України та Європи з багатоборства Оксана Романюк. Більше подробиць у сюжеті Асі Хазової. Ілля Яременко – срібний призер цьогорічних паралімпійських ігор у Токіо. Каже, активні парки – дуже корисна ініціатива, яка йде в ногу з часом. Це дуже допомагає розвитку молоді. Дуже гарно, що є такі QR-коди, які можна відсканувати, і тобі видасть особисту програму під твою підготовку. Це дуже класно. Я коли гуляю зі своїми собаками, я завжди, коли проходжу біля таких майданчиків, я завжди трохи позаймаюся. У вихідні заняття для броварчан на майданчику проводитимуть офлайн координаторка активного парку Дар'я Димашок разом із чемпіонкою України та Європи з багатоборства Оксаною Романюк. В інший час жителі міста можуть використовувати QR-коди. Ці локації побудовані для того, щоб кожна людина, навіть якщо вона не займається активно спортом, навіть як взагалі, якщо не займається, може прийти і робити якісь певні фізичні вправи. Локація оснащення QR-кодами, такою сучасною системою, де кожен може прийти і сканувати цей QR-код, і у нього відкривається така табличечка, де є вже ступені навантаження. Долучився до колективної руханки і голова Київської облдержадміністрації Василь Володін. Він розповів, що на Київщині до відкриття готові понад 30 активних парків. Кожна локація обладнана комплектом спортивного обладнання. Дуже така приємність була бути свідком відкриття одного з багатьох активних парків, які в нас будуть в найближчий час офіційно вже відкриватися в області. Цей парк, як ми побачили сьогодні, дає можливість звичайним людям, які навіть не є професійними діячами там в спорті, професійними спортсменами, вони можуть займатися спортом будь-який вільний для себе час приходити, просто прийшовши в парк, позайматися тут спортом. Власне, сьогодні я сам особисто разом з нашою спортсменкою мав можливість під її підсказки, пострибати, позайматися також вправами. Це насправді надихає, радує те, що дійсно більшість людей, багато людей мають можливість долучитися до здорового способу життя. Активні парки дають можливість займатися спортом людям з інвалідністю. Цей проєкт має на меті знизити показники захворюваності, а також покращити якість і тривалість життя українців, зазначають посадовці. Ася Хазова, Сергій Краснощок, новини «Правда тут».